Вітаю вас на телеканалі «Львів ТБ». З вами я, Ольга Лобуцька. Залишайтеся з нами і ви дізнаєтеся, кому варто прихопити із собою парасольку, а кого будуть зігрівати сонячні промені у середу, 4 травня. Погода на заході країни буде похмурою увесь день. Сонце буде рідко з'являтися з-за хмар. Протягом усього дня очікується дрібний дощ. Вдень температура повітря становитиме від 11 до 14 градусів вище за нуль. Вночі – 8-9 градусів. На півночі країни очікується хмарна погода. Протягом усього дня буде йти дощ, який ближче до вечора стихне. Від плюс 13 до 16 градусів матимемо вдень, вночі буде 12-13 теплих градусів. В історичному календарі цей день відзначився такими подіями. У 1715 році у Парижі виготовлено першу парасольку, що складається. А у 1979 році Маргарет Тетчер стала прем'єр-міністром Великої Британії, першою і поки єдиною жінкою на цій посаді. Зранку до самого вечора небо на сході України буде вкрите хмарами. Термометри фіксуватимуть 16-21 градус зі знаком «плюс». Вночі буде від 10 до 15 градусів. 4 травня іменини святкує Денис та Федір. Вітаємо! Нехай доля посміхається вам і щастить у всіх починаннях! Мешканці південної частини України матимуть похмурий день. Лише у другій половині дня небо проясниться. Повітря прогріється від 12 до 18 градусів зі знаком «плюс». Вночі – від плюс 11 до плюс 13. У більшості людей настання весни викликає виключно приємні емоції. Але є люди, для яких прихід весни затьмарюється загостренням сезонного захворювання – алергії. Одним з найпоширеніших алергенів є кімнатний пил. Боротися з ним можна за допомогою вологого прибирання і зволожувача повітря. В центрі України ранок буде ясним, а вечір обіцяє хмарну погоду. Вдень можливий сильний дощ, який до вечора має закінчитись. Стовпчик термометра показуватиме від 14 до 17 градусів тепла. Вночі матимемо 12-13 градусів. Нехай ця весна надихає вас на нові звершення, а погодні умови не впливають на ваш настрій. Останні новини дня ви завжди можете переглянути на сайті нашого телеканалу www.lvivtv.com. Любіть та цінуйте життя таким, яким воно є, попри погодні умови. До наступних зустрічей!